Синє небо, жовте колосся. Державний прапор України затверджено постановою Верховної Ради України від 28 січня 1992 року. Нині його можна побачити не лише на державних установах, а й у салонах автомобілів чи на робочих столах українців. Вперше синьо-жовтий прапор підняли над Київською мерією ще до проголошення незалежності України у 1990 році. І відзначали День державного прапора лише у столиці. Тепер урочистості з нагоди державного свята відбуваються 23 серпня по всій Україні. Під гімн України молодь в українських вишиванках підняла прапор як один з трьох офіційних державних символів нашої країни і у Тернополі. У березні 90-го року Тернопільська міська рада першого демократичного скликання офіційно підняла над Тернополем жовто-синій прапор. Оголосила гімн «Ще не вмерла Україна» офіційним гімном України в місті Тернополі. Розпочала демонтаж пам'ятників комунізму, тоталітаризму, перейменування вулиць. Ми були прикладом для всієї України. З нас брала приклад Україна. І, можливо, в цьому є велика історична місія нашого міста. Це був лише старт і початок цієї великої кампанії боротьби за незалежність України, яка була проголошена 24 серпня 91-го року. І, власне, ті всі люди, котрі докладали всі життя, своє життя, клали на алтар боротьби за незалежність, вони йшли під жовто-блакитним прапором в рядах Української Галицької армії, Української повстанської армії, всіх армій, котрі боролися за незалежність українського народу. Не забули учасники дійства й про героїв українського народу. Влада, духовенство та тернополяни спільно поклали квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків Тарасу Шевченку, Славі Стецько, Ярославу Стецьку, В'ячеславу Чорноволу та Степану Бандері.